13 грудня на Андрія компанія «Реноме» урочисто відкрила східну частину житлового комплексу «Гетьман Виговський», що знаходиться на вулиці Буковинська, 3, зведеного «Реноме Євробуд». Це вже третя черга здачі новобудови. Компанія «Реноме» завжди дбає про свою репутацію як надійного забудовника, ні на крок не відходячи від своїх зобов'язань та термінів введення в експлуатацію. На урочистому відкритті був присутній міський голова Рівного Володимир Хомко. Розповідає, житловий комплекс є 100% європейського рівня. Це будинок такого рівня, він може бути в Швеції чи в Швейцарії, чи в Голландії, чи в Німеччині, тому що так, утеплення, сучасна сантехніка, сучасні вікна, автономне опалення німецького виробництва, котли стоять і таке інше. Подивіться, паркінг у дворі. Моя мрія колись, щоб машин не було у дворі, щоб вони були в паркінгу. Сучасний паркінг. Тобто, я ще раз говорю, такий будинок може стояти в будь-якій європейській державі. І хочу взагалі сказати, що на даний час з того, що в Рівно відбувається, то Реноме все-таки найбільш потужний, найбільш надійний забудовник міста. У Гетьмані Виговському є понад 20 тисяч житлових площ, з яких здано 8105 квадратних метрів. Це майже 70% квартир, введених в експлуатацію протягом 2012 року у всьому обласному центрі. Також тут збудовано перший у Рівному підземний паркінг, котрий гармонійно поєднаний з дитячою площадкою. Це зручний паркінг нового типу з відеоспостереженням, з димовидаленням. Над паркінгом знаходиться дитяча площадка. Ми абсолютно зберегли всі необхідні для життя і для існування дітей в середині будинку площадки. А мешканці можуть зручно в теплому гаражі поставити своїх металевих коней. Всього у житловому комплексі 303 квартири, з яких 80% вже продано. От пропозиція щодо придбання машиномісця у сучасному паркінгу є доволі обмеженою, адже він розрахований лише на 50 місць.